Велика увага в освітньому процесі має приділятися не тільки саме навчанню. Виховна робота, національно-патріотичне виховання. Катерина Володимирівна тут присутня, як заступник міністра внутрішніх справ, яким ми почали, дякую вам за як партнеру нашому, з якими ми почали ще до війни роботу по національно-патріотичному вихованню, по створенню класів безпеки, про поліцейському в школі, по кнопці безпеки, по відеонагляду, по всіх інших безпекових складових. І саме сьогодні концепція національно-патріотичного виховання спільно з МЗС, з Міністерством внутрішніх справ, з Міністерством оборони України затверджена, і план заходів на її виконання до 2025 року затверджений. І я хотів би закликати всіх, ми не цей національно-патріотичне виховання є обов'язковою складовою освітнього процесу. Я пропоную продовжити потім роботу на ключовій сьогодні, в сьогоднішніх умовах локації з безпеки. Я дуже вдячний, знову ж таки, Міністерству внутрішніх справ, адже Катерина Володимирівна сьогодні присутня, і ми вже декілька разів безпекові локації оглядали, і досить символічно, що ми оглядаємо її саме тут, де саме ця школа була прихистком більше, ніж майже на 400 наших українців, які перебували в самому пеклі оточення. І ця локація витримала, а сьогодні вона буде приймати дітей. Найголовніше завдання – не загубити жодної дитини в прямому і в переносному смислі. Кожна дитина має бути долучена до освітнього процесу. Кожна дитина має перебувати в безпеці. Сьогодні не лише важливо створити умови безпеки. Сьогодні важливо, щоб батьки повірили в те, що освітня територія – це територія безпеки. Мені, наприклад, дуже багато запитань ставили як з одного, так і з іншого боку. Великі дослідження йдуть, освітній омбудсмен досліджує, ми досліджуємо, служба якості освіти. В нас контент охоплення аудиторії 290 тисяч батьків, яку ми обійшли. Приблизно є чіткий результат стосовно цього. Але я чув одну цікаву думку від батьків. Скажіть, будь ласка, я не впевнена, що моя дитина на 7-му або на 8-му поверсі, поки я на роботі, в більшій безпеці, ніж в школі. Адже є вчитель, є вихователь, є закріплений працівник з безпеки від ДСНС за кожній школі. Я дуже вдячний Міністерству внутрішніх справ за настільки кропітку роботу в цьому контексті, який точно покаже, де укриття, який точно не кине цю дитину, який точно відповідальний за цю дитину. Отже, наше завдання – не загубити жодної дитини, де б територіально вона не знаходилася. І з метою саме популяризації безпеки, з метою повороття до навчання, міністерство запускає сьогодні флешмоб. Повертаємось до навчання. Заклад освіти, територія безпеки. Прошу на екран. Тримаємося, ми сильні, ми Україна.